Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішню гостю. Вона не політикиня і не депутатка. Проте має свій рейтинг, популярність і свою допитливу і вдячну аудиторію. Сьогодні моя співрозмовниця – викладачка гуманітарних дисциплін Олександрійського педагогічного фахового коледжу імені Василя Сухомлинського. Оксана Новікова – гостя програми. Зустрічайте. Доброго дня, пані Оксано. Рада зустрічі. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Вітаю. Теж дуже рада зустрічі і щиро вдячна за запрошення. Пані Оксано, я хочу з самого початку нашим глядачам сказати, що у вас 30 років педагогічного стажу. І мені от цікаво, скажіть чесно, чи не лякає вас ця цифра? Адже, як на мене, життя воно таке мінливе, таке швидкоплинне. Цифра немала дійсно, але я хочу сказати, що за такий професійний стаж мені не соромно, ніколи не було за жоден день його. Адже від самого початку я займаюся улюбленою справою в житті і зараз намагаюся працювати творчо, не втратила натхнення і кожну хвилину свого життя намагаюся присвятити улюбленій справі. Як ми вже сказали, за плечима великий у вас педагогічний стаж. І все ж таки хочеться пригадати, як починалася ваша діяльність, в якому колективі, і чи все тоді вдавалося, і чи були у вас наставники, які допомагали вам в роботі? Так, почала працювати я після закінчення Олександрійського педагогічного, тоді ще училища імені Василя Олександровича Сухомлинського, в середній школі номер 5. Був в мене третій клас, так як зараз четвертий, тобто випускники початкової школи. Звичайно, що перші кроки потребували певної допомоги. Вдячна колегам, які були поруч зі мною, за поради, підказки. І сьогодні я в місті можу бачити своїх тих перших учнів. Вони вже дорослі люди. Декого я впізнаю, дехто впізнає мене. Ми можемо зупинитися, поговорити. І я теж і їм вдячна. Зрозуміла, що ті перші кроки мої, все вдавалось, не все вдавалось. Вони на собі винесли, вони мене підтримали. І от обличчя багатьох з них і досі перед очима. Зараз я вам про них кажу, я їх згадую. А коли почали працювати в педагогічному коледжі? У 1991 році директор Олександрійського педагогічного училища Добівка Георгій Олексійович заснував гімназію жіночу при училищі і збирав туди кращих випускників. Мені дуже приємно, що він мене запросив, і я прийшла, і ми створювали цю гімназію. Ми носили парти, ми створювали кабінети. І отак уже з 1991 року моє життя пов'язано з педагогічним училищем, яке потім отримало вже статус коледжу. А в 2014 році мене запросили вже в сам коледж, щоб я ділилась досвідом з майбутніми вчителями. Я хочу нашим глядачам відкрити таємницю, можливо, декому й нагадати, що ваше дівоче прізвище Широкун, Широкун Оксана. І це прізвище доволі відоме в місті з кількох причин. Одна з них – це ваші успішні, відомі батьки. Ви з династії вчителів. Так. Мені цікаво, на якому етапі, в якому віці ви для себе ухвалили рішення, що ви будете продовжувати справу своїх батьків? Ну, я так для себе маю таку думку, що, мабуть, це відбулося на генетичному рівні. Я з дитинства бачила, як мої батьки присвячують себе вчительській справі. Бачила, наскільки ця робота є непростою, але водночас такою, яка приносить задоволення. І тому інших думок в мене не виникало тоді, ким стати. І за 30 років не виникло і разу якоїсь думки, що, можливо, треба було б кудись ні. Я там, де я повинна бути, я там, де я є і сподіваюсь буду. Я переконана, що ваш батько Віктор Леонтійович обов'язково буде дивитися наше інтерв'ю, тому що він, я знаю, дуже пишається своєю донечкою. І саме зараз я би хотіла, щоб ми трохи пригадали про його заслуги в галузі освіти. Пишаємося і ми нашим батьком, нашим дідусем, оскільки він теж в своїй роботі за покликом душі. 2 роки всього лише в житті був вчителем, потім заступником директора, директором. Очолював в місті, де ми проживали раніше, районний відділ освіти,
А коли ми приїхали вже на свою батьківщину, в Україну, він весь час був директором різних шкіл. 16-ї школи, 5-ї школи, будував і відкривав 17-ту школу, закінчував свій трудовий вже шлях, він в школі номер 13. Він є відмінником освіти України, вчителем вищої категорії, старшим вчителем. У 2016 році ми раділи за нього, бо він отримав відзнаку, нагрудний знак за заслуги перед містом Олександрії. Ми вітали його і раділи, і вдячні. Я перепрошую, це до Дня міста була відзнака? До Дня міста. Це до Дня міста. Ми вдячні, що місто так теж відзначило його заслуги. Ми сподіваємося, що це дійсно так є. Як часто ви буваєте у батька? Як він себе почуває зараз? Буваю часто, а ще частіше телефоную. Мій ранок не почнеться, якщо я не буду знати, що в нього все гаразд, що він в нього почався так, як він це хотів. Він ще працює трохи, має приватну практику, працював на дачі, веде активний такий образ життя, і ми маємо брати з нього приклад. Спілкуємось протягом дня, він для мене є і буде залишатися таким найкращим другом в житті. Будь-яка порада, як людини, як жінки, я можу в нього спитати, я знаю, що я отримаю правильну підказку, і я їм слідую, його порадам. І ще в житті ніколи не пошкодувала, що так роблю. Я бажаю йому міцного здоров'я. Він знає, що своє життя без нього я не уявляю. А як часто звертаєтесь за порадами? Які це життєві ситуації змушують вас звертатися за порадою до батька? Звертаюсь. І він сам мені може говорити, коли знає, що яка ситуація є. По різних, по професійних порадах звертаюсь. Щодо, можливо, стосунків навіть з донькою своєю дорослою. Він завжди вміє так підказати, щоб все було гаразд, щоб все врівноважило, щоб не було зайвих емоцій. Як повести в тій ситуації, як допомогти. І завжди його поради слушні, і вони сучасні, і вони правильні. Чи звертається за порадами онука, ваша донечка Ірина? До дідуся буває, коли приїздить в місто, відвідує його, зазвичай приділяє увагу, з якими солодощами до нього прийде. Я радію, коли в неї є таке бажання. Каже, я була в місті, зайшла до дідуся і зробила це сама, без підказки. Тобто, як я кажу, так і серце підказало. З цього приводу я радію. Ну, а можливо, все ж таки більше до мене. Так, за порадами, як до мами, як до жінки. Мені здається, що так. Народна мудрість говорить, яке коріння, таке й насіння. Це, власне, про вас, тому що, як ми вже розібралися, продовжили справу своїх батьків. А ось донечка Ірина, вона не пішла вашим шляхом, обрала іншу професію. Мені хочеться, щоб ви нам відкрили таємницю. Я то, в принципі, сама здогадуюсь, з яких причин вона стала журналісткою. От, але ж мені хочеться, щоб ви розказали свою історію. Хто вплинув на її професійний вибір? Так, вона з родини філологів. Адже мій татусь – вчитель німецької мови і російської мови, я – вчитель зарубіжної літератури російської мови і ряду фахових дисциплін. Так, коли вона навіть бачила, наскільки я, з якою любов'ю я ставлюсь до своєї роботи, але все одно настав такий момент, що вона сказала, мамочка, я в школу не піду, як буду, як дядя Ігор. У мене є рідний брат Широкун Ігор Вікторович, який є фаховим журналістом, і їй подобалось тим, чим він займається. Вирішила вона це рано, ще десь отак у 5 класі. Ми почали наполегливо працювати, ми почали пробувати друкуватися. Дякуємо вам, Ірино Петрівно, в свій час ви нам допомагали, підтримували, як головний редактор газети. Дякую. «Вільне мені слово». Мені теж приємно, що долучилася до вашого успіху. Долучилися дуже серйозно, активно, так це правда. І все зробили ми для того, щоб вона вступила на факультет журналістики, здавши ЗНО 200 балів з української мови в свій час. І навчалась на факультеті журналістики, який закінчила з відзнакою. Сьогодні вона є успішною, я вважаю, у своїй професії. Вона є випусковим редактором лайв-студії на каналі «Еспресо». Вона долучається як ведуча до ведення новин. І я дуже радію, коли в її сторіс на сторінках мереж я бачу хештеги «Моя улюблена робота», «На улюбленій роботі». Для мене робота теж завжди була вагомою частиною життя, і я завжди раділа, що і в своєму житті моя робота – це моє хобі.
І я щаслива як мама тим, що допомогла їй втілити свою мрію в життя, і що вона має в житті роботу, від якої отримує задоволення. Ну, якраз я хочу повернутися до тих часів, коли Іруся була школяркою, і на тому етапі вона брала участь у конкурсі знавців української мови і літератури імені Петра Яцика. Не тільки брала участь, а завжди практично перемагала. І в цьому ваша заслуга як мами, як педагога. Я хочу, щоб ви пригадали, чи складно тоді було здобувати перемогу, іншими словами, чи багато було претендентів на перемогу в цьому конкурсі? Так, цей конкурс почав існувати, коли Ірина була в другому класі, і брали ми з нею участь у першому конкурсі, і так до 11 класу. Пропустили один рік в третьому через хворобу, а так щороку брали участь. І з 5 класу починаючи, вже в нас були перемоги в області, і ми цю перемогу до 11 класу не віддали. Я вдячна Інституту післядипломної педагогічної освіти за те, що вони, попри те, що ми з Олександрії, ми не з обласного центру, але жодний рік не образили нас, тобто оцінювали роботи абсолютно об'єктивно. І якщо робота відповідала першому місцю, то ми його мали. В 5 класі в нас вперше була перемога на всеукраїнському рівні, друге місце, ми були в Києві на нагородження, дочка Петра Яцика вручала нам все, що тоді вручали переможцям. І потім ще до 11 класу декілька разів ми теж були в Києві, адже потрапляли в те число дітей, яких нагороджували. За такі перемоги ми мали двічі президентську стипендію. І в якому розмірі, якщо не секрет? Вона тоді була більша, ніж моя зарплата. Десь я отримала 800 гривень, а стипендія президентська була близько 1000. Нагадайте, будь ласка, в якому це було році? Це було після її 9 класу і після 10 класу. А після 11 також область подавала нас, ми мали стипендію Кабінету міністрів України. Це було почесно, це було приємно, але, однак, це ще було і за участі перемоги в олімпіадах. Адже і в 9-му, і в 10-му, і в 11-му класі вона мала призові місця на олімпіадах з української мови літератури на всеукраїнському рівні дипломи. Тому оці 200 балів знос від часу – це, звичайно, не випадково, це за ними стоїть велика праця. І я вдячна дитині, я все життя нею пишалася, коли вона жила зі мною і була ученицею, потім я пишалася нею студенткою, зараз я пишаюсь нею як професіоналом і як донькою також. Я хочу повернутися до цього конкурсу. Ви сказали, що донька Петра Яцика вручала відзнаки. Наскільки я знаю, вона не проживає в Україні, чи я помиляюсь? Ні, вона проживає там, де проживав батько, в Канаді. Зараз вона не причетна вже до цього конкурсу. Якісь такі були там моменти, що вона вирішила не підтримувати його більше. Але багато років після того, як батько пішов в життя, перший конкурс називався «Конкурс знавців української мови», бо Петро Яцик був ще живим. А вже другий конкурс, коли Петро Яцик пішов в життя, став конкурс «Мати ім'я», його відповідно, імені Петра Яцика. І донька продовжила справу. Так її тоді запрошувала, вона приїздила з Канади і вручала дітям нагороди. І потім ще не один рік це робила. Сьогодні конкурс імені Петра Яцика продовжує існувати в Україні. Мені цікаво, чи ваші студенти беруть участь у ньому? Беруть. Я в цьому році вже був 21-й конкурс імені Петра Яцика. Він проходив онлайн, а попередні роки проходив очно. І наші студенти їздять і в обласний центр, пишуть роботи. Було в нас дві переможниці всеукраїнського рівня – Юлія Нікушина і 2 роки тому Пересонько Вікторія, студентка 42-ї групи. Разом з викладачем Коваленко Наталією Євгенівною, яка її готувала, вони теж відвідували Київ, теж отримували диплом і ті нагороди, які дають. А цікаво, в яких ще конкурсах літературних, мовних беруть участь ваші студенти? Беруть участь в студентських олімпіадах з різних навчальних дисциплін, з української мови літератури, з інформатики, з іноземної мови, в мовно-літературному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка. Як викладач зарубіжної літератури я залучаю дітей до участі у міжнародній грі зі світової і української літератури «Sunflower». Тобто ми намагаємось дітей долучати до інтелектуальних конкурсів змагань, вони поглиблюють свої знання, вони набувають досвід боротьби, і вони потім будуть знати, як це робити своїми майбутніми учнями. Цікаво в такому випадку, чи впливають додаткові бали
Напевно, да, від кожного конкурсу учні, студенти отримують додаткові бали. Це впливає на загальну успішність і на здобуття стипендії. Впливає. Міністерство освіти і науки України декілька років назад змінило положення про здобуття стипендії. І сьогодні студенти повинні потрапити в 42-45%. Заклад вибирає собі 40-45, на 42% на групі або курсі, щоб отримати стипендію. В ці бали, які стають рейтингами, входить дійсно і академічні бали за навчання, і входять бали за активне життя або в культурно-масовій роботі, або в інтелектуальних конкурсах, олімпіадах, вікторинах, змаганнях. Тому діти беруть участь, борються і отримують потім заслужену стипендію від держави. Чи трапляються такі випадки, що студенти змушені перездавати, наприклад, якісь предмети для того, щоб заробити додаткові бали, або взагалі, щоб заробити бали, щоб в подальшому отримати свою заслужену стипендію? Ну, коригуючи бал, мені здається, не впливає сам, якщо він, тобто на стипендію треба відразу заробити, і вони знають це, і вони коригують свою успішність вже протягом семестру. Відслідковують. Раніше було треба мати середнє арифметичне 4.00 або 7.00, щоб мати стипендію. А зараз треба потрапити в рейтинг, на вищу частину рейтингу. Тому не завжди вони можуть спрогнозувати, де опиняться у підсумку, адже не знають, хто в якій ще роботі бере участь. Але знають, що чим більше вони будуть активними в різних сферах життя, чим вищі будуть їхні бали за навчальні дисципліни, тоді зароблять стипендію. Пані Оксано, зараз навчання в вашому закладі відбувається в режимі онлайн, як власне в усіх навчальних закладах у зв'язку з карантином. Це означає, що діти роз'їхались по домівках і виходять на зв'язок із своїх домашніх гаджетів. Мені цікаво, чи в усіх є можливість у призначений час бути на зв'язку? Адже, наскільки я так знаю, багато ваших студентів – діти із сільської місцевості, і там, скажімо, в селах не завжди все гаразд з інтернет-покриттям, не говорячи, буває, що і навіть проблеми з електрострумом. Як у вас взагалі відбувається онлайн-навчання? Як вам вдається контролювати і збирати дітей у призначений час? Чи є труднощі? Дистанційна форма навчання є непростою. Це певний виклик освітянам світу і України. Я думаю, що наші педагоги і країни, і міста сприйняли цей виклик гідно. Вже третій такий великий етап карантину ми переживаємо. Другий цей великий етап наш навчальний заклад працює надзвичайно організовано на платформі Google Classroom. Створені класи в кожного викладача, доступ до цих класів мають члени адміністрації, які мають можливість проконтролювати якість завдань, які даємо ми, якість виконання завдань студентами, якість перевірки цих завдань викладачами. Нам дають поради в разі необхідності, підказки, проводять майстер-класи щодо користування і цією платформою, і, можливо, іншими платформами, якщо викладач і хоче залучати до освітнього процесу саме їх. Щодо дітей, з покриттям інтернетним бувають проблеми, їх небагато, скажу я, але ми теж це враховуємо. Якщо немає можливості от вийти, здати мені на пам'ять поезію онлайн безпосередньо, можна записати відео, прикріпити в завданню і тоді перевіряємо там. Бувають діти говорять, що треба виїхати в районний центр для того, щоб там переслати завдання. Бо певна потужність необхідна для класрому, щоб була покриття мережі. Але в цілому проблем немає. Так. Ви сказали, що дистанційне навчання відбувається на платформі Classroom. Це така віртуальна, да, платформа для закладів освіти. А хто у вас в закладі допомагав опанувати її? От мені цікаво, все ж таки, це новий виклик, да, і новий досвід. Як навчання відбувалося в вашому закладі? Новий досвід. Для тих викладачів, хто потребував допомоги, були організовані майстер-класи. І заступником директора з навчально-виховної роботи Цепурин Даніна Олександрівна, і викладачем інформатики, фахівцем Кучеренко Валентином Олександровичем. Або віртуально, або люди приїздили в коледж з дотриманням санітарних вимог. Все відбувалося і проводили, показували, вчили. Навіть і сьогодні, якщо хтось з викладачів
вдома, можливо, відчуває якісь складнощі, він може приїхати в коледж і звідти здійснювати освітній процес. Йому підкажуть, допоможуть, але вже час проходить, і я думаю, що таких людей вже в нас дуже мало, бо, мабуть, і немає. Пані Оксана, я знаю, що ви маєте власний блог авторський, і він, до речі, так і називається – блог викладача зарубіжної літератури Оксани Новікової. Я заходила на вашу сторінку, подивилася, да, і скажу, що він досить такий інформативний, ресурсний для себе, теж багато чого цікавого там і прочитала, і відкрила. Мені цікаво, як давно ви започаткували свій блог і як народилася ідея його відкрити? Започаткувала я його 3 роки тому. Ідея народилась в тому, що я хочу бути цікавою своїм дітям, а для цього я повинна бути сучасною. І я веду і сторінки в мережах, і діти спілкуються зі мною там в разі потреби. Блог став для мене помічником, оскільки я там викладаю не тільки свої здобутки чи здобутки своїх студентів, а і збираю матеріал, який мені потрібен потім для проведення заняття. Там є відео, там є аудіоматеріали, там є те, що я потім з пари, в мене в аудиторії є телевізор, є ноутбук, і я можу звідти, є інтернет, заходити, і ми працюємо, ми дивимось невеликі ролики про життя і творчість письменників, обговорюємо їх, ми дивимось уривки з фільмів і обговорюємо їх. І тому станом на зараз я не уявляю свою роботу саме в навчальній аудиторії без блогу. Мені було б набагато в чомусь важче. І дітям це цікаво, коли я представляюсь, говорю на перших парах, що ми будемо так працювати, я бачу на собі очі зацікавлені, і це для мене теж мотивація залишатися і йти в ногу з часом, і залишатися цікавою сучасному студентові. Це буває інколи непросто. А чи існує взагалі якась методика наповнення блогу певною інформацією? Чи ви це робите за власним відчуттям? Коли я починала створювати блог, я переглянула блоги колег, я звернула за допомогою до викладача інформатики Орденко Ірини Миколаївни, і вона не відмовила мені. Контент блогу я створюю, частково я дійсно можу подивитися, якого напряму роботи, які рубрики роблять колеги. Частину ми створювали разом з Іриною Миколаївною, в неї теж свій блог. Я хочу сказати, що як викладач, який керує блогом і веде його, Ірина Миколаївна Орденко, на днях стало відомо, отримала перше місце в такій нашій премії педагогічний «Оскар» 2021. Я хочу її привітати з цим, привітати наш коледж, наша переможниця Бравіта Наталі Ваня, в неї 3 місце, в іншій рубрикі, в неї авторський сценарій. І весь коледж радів днями з цього приводу. І от дійсно Ірина Миколаївна підказувала, ми створили цей блог, і наповнюю, я продовжую його. Діти бачать там свої роботи конкурсні, діти можуть зайти і дізнатися, яка тема буде наступною, особливо це актуально є нашим хлопцям, футболістам на відділенні фізичного виховання, які через збори, через ігри можуть бути з поважних причин відсутні на парі, але вони там можуть зайти і подивитися, що їм виконувати на завтра, що прочитати. Тому він є цей блог корисним також і студентам. Ну, я так хочу, щоб так було. Я, до речі, представляючи вас, сказала, що ви викладачка гуманітарних дисциплін. Так. А розшифруйте, будь ласка, які дисципліни конкретно ви викладаєте? Зарубіжна література. Є в нас коледжі сучасна російська мова з практиком. Викладаю дитячу літературу на 2 відділеннях. На відділенні початкової освіти, на відділенні дошкільної освіти. Зарубіжну літературу на всіх 3 відділеннях. Викладаю. Є таке в мене фахова навчальна дисципліна – каліграфія, графіка письма. Є деякі дисципліни дошкільної ще освіти. 6 дисциплін в цьому навчальному році було. До речі, каліграфія, графіка письма – дуже цікавий предмет, мені здається. І невже ж він досі не втратив своєї актуальності, коли всі вже користуються гаджетами? Не втратив через те, що діти, наші студенти, випускники підуть до дітей в початкову школу і треба навчити дітей писати правильно букви, такі, які відповідають сучасній українській графіці, які є в прописах, звідки починати букву, де закінчувати, як правильно поєднати з іншою буквою. Це вони повинні знати. І мені приємно, що під час зустрічі студенти говорять, що вони користуються знаннями, які отримали. Я кажу, ну я ж не даремно вам на першій парі говорила, що цей предмет потрібний в початковій школі.
Їм непросто, бо особливості почерку є доволі вже сильні. Часто почерк спотворений щодо норми такої початкової школи. І тому ми працюємо часто наполегливо. Інколи я індивідуально можу попрацювати зі студентом, допомогти зацікавленими, принаймні, студентами. Люблю цей предмет, люблю цю навчальну дисципліну. Це такий місточок мені між початковою школою, в якій я колись працювала, і старшою школою. Він особливе місце займає в моїй душі і в моїй професійній діяльності. І все ж таки мені цікаво, щоб ви, скажімо так, підвели риску і сказали, якими навичками має бути наділений сучасний педагог, щоб бути цікавим своїм студентам, своїм учням, ну і взагалі молодому поколінню. Так, правильно задаєте таке питання через те, що і ми мотивуємо студентів і намагаємось власним прикладом це демонструвати. Я думаю, педагог повинен бути, перш за все, небайдужим, з великою любов'ю до дітей. Це не красиві слова, це правда. Педагог повинен бути креативним. Педагог сучасний повинен бути сучасним. Дітям цікаво, коли завдання йдуть, можливо, через Інстаграм, коли завдання задаються на сторінці Фейсбуку, і там треба подивитися відео і щось за ним зробити. Вони дуже полюбляють сьогодні проводити час в своїх гаджетах, і ми намагаємось використовувати їх так, як і нам це буває потрібно. От, до речі, з цього місця хочу, щоб ми більш детально поговорили. Тобто ви не боретесь з гаджетами, не забороняєте їх, ви їх використовуєте во благо. Ми намагаємося навчального процесу. Як це відбувається? Намагаємося це робити. На практиці як? Боротися теж доводиться. Ага. Але, наприклад, якщо треба прочитати уривок твору, якого немає в підручнику, я можу роздрукувати на парти, покласти, але я роблю, в принципі, такий собі варіант на випадок того, що не буде інтернету, чи не кожен зможе зайти з власного гаджета. Але, думаю, ми зайдемо туди і там прочитаємо, знайдемо на сторінці, на тому сайті, який я пропоную. Дома я це все переглядаю, готуюся. І тому залюбки студенти. І на дитячій літературі багато ми читаємо на малій сторінці, на інших таких сайтах творів, обговорюємо їх. Ну, в принципі, мені самі цікаво. Я багато романів сьогодні можу перечитувати саме в гаджеті. Треба відзначити, що ви не лише викладаєте певні дисципліни, ви ще є куратором. Це класний керівник, правильно я розумію? А розкажіть більш детально, чим займається куратор? Чи проводите ви, наприклад, виховні години? Чи підтримуєте зв'язок з батьками? Чи, можливо, для коледжу це вже і не актуально зовсім спілкуватися з батьками про успіхи там чи не успіхи своїх дітей? Спілкуємось. Взагалі, кураторство групою – це не проста ділянка нашої роботи. Це робота з дорослими дітьми, які відірвалися від домівки, які проживають, як правило, самостійно на квартирах один з одним, з одногрупниками, однокурсниками. І все одно я люблю цю роботу, бо є твої діти – є діти, яким ти потрібен, є діти, які потрібні тобі більше, ніж просто ті діти, що прийшли до тебе на пару. Ми відвідуємо їх на квартирах, ми спілкуємося із господарями квартир. Звичайно, що контролюємо процес навчання. І зараз на дистанційному навчанні щодня опитує стан їх здоров'я. Що 2-3 тижні моніторимо залучення до освітнього процесу кожного студента, до кожної навчальної дисципліни. Інформується сам студент, якщо залучені не таким, як хотілося би, то ми звертаємось до батьків, ми залучаємо батьків, і батьки реагують певним чином, і така співпраця є. І от взагалі дистанційне навчання можливо результативне лише тоді, коли є така тісна співпраця педагога, студента і батьків, безумовно. І ми за це їм вдячні також, за допомогу нам в такий непростий час. Пані Оксана, поговоримо про ваше навчання як викладача, про вашу самоосвіту. Я знаю, що ви постійно самовдосконалюєтесь. Як часто ви берете участь у курсах підвищення кваліфікації? Як це відбувається взагалі у вашому випадку? Так, намагаюсь продовжувати постійно, професійно зростати. Щороку ми повинні зараз за новими положеннями набирати по 30 годин. Я із задоволенням відвідую курси, майстер-класи очно або дистанційно в нашому інституті Кіровоградському після дипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського.
це я роблю. Я дуже вдячна куратору моєї спеціальності, завідуючій лабораторії Рівнівцевій Олені Володимирівні. Я є активним учасником руху EdCamp Ukraine. Декілька років тому брала участь в різних містах, проводила вчительські сесії. І довелося мені, пощастило, провести учительську сесію і на всеукраїнському рівні у місті Харкові в липні 2019 року. Чому пощастило? Тому що це відповідально, і люди повинні дати тобі право виступити, проголосувавши за твою тему, за план виступу, відповідно, в певній локації. Це мені вдалося, і вважаю це одним з найбільших моїх професійних досягнень. Беру участь і сьогодні в онлайн-сесіях EdCamp Ukraine, беру участь у вебінарах професійних журналів своїх фахових, зарубіжна література в школах України, всесвітня література. Тому намагаюся постійно тримати руку на пульсі. Багато я цікавого і нового пізнаю, інколи не багато, але корисне. Хоч щось одне взяла з того майстер-класу, який прослухала, і я вже тому рада. На одній неконференції для педагогів, яка відбулася у Світловодську, ви виступали в ролі експерта. І тоді ви провели власний майстер-клас на тему новітні технології викладання зарубіжної літератури в старшій школі та коледжах. Отже, мені цікаво, про які новітні технології ви розказували? Ну, можете так кілька точково нам про це розказати? Ти розказувала про те, як мої студенти, наприклад, студентка зараз вже 32-ї групи Красильникова Наталія, створює такі заставки до Google Doodle за змістом творів. Розказувала про те, як ми працюємо над кросенсами. Це подібно до кросвордів, тільки там перетин слів, а кросенс – перетин смислів. Як ми працюємо з Ромашкою Блума на уроках зарубіжної літератури. Розповідала про те, як, можливо, ми створюємо печворки на уроках за змістом творів. Я перепрошую, можете розшифрувати для наших глядачів, що означають ці слова? Печворк, коли складається як клаптиковий килим, такий, коли йде тема твору, ідея твору, образи твору, цитати, і ми начеб так от клаптиками зшиваємо твір з основні поняття, його ідейне спрямування, систему образів. Є різноманітні такі прийоми критичного мислення, які сьогодні є актуальними. До речі, з такою сесією я виступала в Інституті після дипломної освіти, запрошувала Олена Володимира Рівнівцева, і колеги теж були, в принципі, вдячні. І багато від колег теж побачила. Пані Оксано, в умовах онлайн ви проводите не лише навчання, а й намагаєтесь залучати майбутніх абітурієнтів. Ось я знаю, що ви вже започаткували таку акцію на віртуальній платформі, яка називається «Відкриті двері онлайн». Так. І вже такий один день відбувся, 8 квітня. Наскільки дієва така робота? Чи провели ви, скажімо, аналіз, чи є якась статистика відвідування? Минулого року вперше відбувалися у нас «Відкриті двері онлайн», бо був карантин, розпочався з 12 березня. І відповідальний секретар приймальної комісії Тарасенко Олена Володимирівна є в нас такою прогресивним викладачкою і проводить в нас такі відкриті двері онлайн. І буває 200-300 абітурієнтів приєднані і задають питання в чаті. Декілька таких буде в нас ще сесій. Я хочу сказати, що ми і їздили школами районів нашої області, запрошували студентів на навчання на всі три відділення – на відділення початкової освіти, на відділення спеціальності фізична культура і спорт і на відділення з дошкільної освіти. Я хочу сказати декілька слів про наше нове відділення. 20 років в коледжі в нас не було цього відділення. З цього навчального року, який зараз триває, ми поновили його роботу, отримали ліцензію. Це заслуга і нашого директора, нинішнього Литвина Анатолія Васильовича. Заслуга адміністрації, мабуть, кожного викладача, хто долучився, оскільки були створені нові програми, нові комплекси методичного забезпечення, нові навчальні аудиторії. І ми із задоволенням запрошуємо також студентів, які в майбутньому стануть вихователі закладів дошкільної освіти. Ви буваєте, сказали, в школах району. Йдеться про Олександрійський район, чи ви все ж таки берете до уваги і сусідні райони? В яких районах побували ще? І сусідні райони, і Світловодському районі, в Бобринецькому районі.
Кіровоградському районі, в самому місті Кропивницький, в самому місті Світловодськ. Попередні домовлення на рівні відділів освіти, на рівні нашої адміністрації відділу освіти. І тому на нас чекають. Часто нам раді, це приємно. Часто в коридорах школи нас зустрічають наші випускники. І нам приємно чути від них схвальні відгуки від адміністрації, яка нас супроводжує. Тому ми пишаємось нашими випускниками дуже часто, і це надзвичайно позитивно для нас. Я так розумію, що ваш заклад конкурує з аналогічними закладами. Ви відчуваєте цю конкуренцію? Відчуваємо цю конкуренцію. Буває, на вступних іспитах ми знаємо, що дитина каже, я зранку там напишу диктант, тоді прийду до вас писати. Кажу, добре, продиктуємо. І приємно бачити потім, коли вони обирають саме нас. Відчуваємо цю конкуренцію, звичайно, і намагаємось робити все для того, щоб діти обирали саме наш навчальний заклад. А чи не відчуваєте ви, наприклад, зменшення кількості абітурієнтів щороку? Що в цьому плані статистика говорить? Статистика говорить, що зменшення в нас було декілька років тому. Зараз, от із відкриттям нового відділення, кількість студентів збільшується кількість груп. От ми випускаємо 2 в цьому році, а набирати будемо 5 в наступному році. Збільшується відповідно і наше верифікаційне навантаження, що теж нам частково приємно. І сподіваємось, можливо, на відкриття нових спеціальностей, але це вже покаже час. Хочу ще також відзначити, що 1 липня ваш заклад буде відзначати такий славний ювілей 110 років. І вже зараз колектив започаткував різні флешмоби. В соціальних мережах ви залучаєте колишніх студентів, які діляться фотографіями. Я теж заходила на сторінку вашого закладу, подивилася, скільки різних цікавих світлин, і чорно-білих, і кольорових. Це справді така історія колосальна. Так, дійсно, започатковано і директором, і заступником з навчально-виховної роботи флешмоб «110 років педколеджу, студентські роки найкращі». Щодня я тепер намагаюся знайти час, щоб зайти в Фейсбук саме з тією метою, щоб переглянутися ці світлини. Бо приємно мені, коли випускники тих років, яких я вже навчала, випускники моїх груп, де я була керівником навчальної групи, моє покоління, коли викладаю дійсно фото, і є чорно-білі фото, і кольорові фото, і переглядати усміхнені, задоволені життям обличчя студентів, надзвичайно приємно. Якісь такі особливі хвилі спогадів, це вже декілька тижнів, спливають в пам'яті. І я думаю, що частина цих фото можуть бути задіяні в нашому музеї. У нас є музей, дуже хороший коледж, багато років його очолювала викладач Ткаченко Олена Едмундівна. І в той час музей виборював перемоги на рівні області, як один з кращих музеїв в навчальних закладах. Тому я думаю, що десь там знайдеться місце, або буде створена нова вітрина щодо ювілейної цієї дати і до участі всіх тих людей, які до неї долучились. Цікаво мені ще дізнатися, яким чином у вас генеруються такі ідеї креативні. Ось, знову ж таки, на сторінці у Фейсбук я бачила рекламний ролик вашого закладу. Це теж дуже цікаво, так, нестандартно. Є автор у цього ролика? Автори переважно, наскільки я так розумію, це заступники директорів. Попередній заступник директора духовної роботи Міньяковська Лідія Іванівна започатковувала ось такі флешмоби, які рекламують наш навчальний заклад. Зараз це Поринда Ніна Олександрівна підтримує цю ідею. І теж це сучасно. Мені самі це теж дуже подобається. Це подобається студентам. Я бачу, що з дня у день цих фотографій все більше, більше, або принаймні не зменшується кількість. Тобто випускники, я бачила вчора, 70-го року. Долучаються, це люди, які знаходять час, це люди вже поважні, пишуть і директори навчальних закладів, але вони зацікавились цією ідеєю і викладають свої світлини, і пишуть такі позитивні відгуки про наш педагогічний коледж, дякують педагогічному складу свого часу, і це приємно, я думаю, читати і тим вчителям, викладачам, які зараз вже на заслуженому відпочинку, і тих, хто продовжують працювати. До речі, ви якраз зробили наголос на тому, що є випускники 1970 року. Я звернула теж на цей допис увагу і навіть собі тут зацитувала. Це Тамара Маринич.
Вона випускниця 70-го року, і вона якраз згадала про те, що навіть у них зустріч була з Василем Олександровичем Сухомлинським. Це вечора, теж так, ну, дуже приємно. І вона про себе ще сказала, що зараз вона відмінник освіти України, і завідуюча садочком. Надзвичайно приємно. Приємно. Я хочу сказати, що наші випускники теж мали зустріч з донькою Василя Сухомлинського, з донькою Ольгою Васильівною. Вона приїздила в наш навчальний заклад, директор організував, Анатолій Васильович Литвин, цю зустріч. У нас є чимало фотографій на території закладу зі студентами, в приміщенні в нас такі фотографії розташовані. Ми підтримуємо зв'язок. І вона говорить, що запрошуйте мене на певні дати, я із задоволенням відвіду. Виступала вона перед нами, ми слухали її, було цікаво. Ну, я знаю, що у нас в місті проживає племінниця Василя Олександровича, це Тамара Іванівна Орел, і вона теж неодноразово була гостею вашого навчального закладу, теж зустрічалася з студентами. Так, було. І давайте ще поговоримо про закінчення навчального року. Адже все ж таки, добігає кінця навчальний процес, і незабаром почнеться сесійний період. Як він буде відбуватися, зокрема, в вашому закладі в умовах онлайн? Тут, в принципі, час ще покаже. Можливо, ми вийдемо з карантину, і тоді вже екзаменаційні сесії, захисти курсових робіт випускниками, державні екзамени будуть відбуватися в коледжі. Минулого року студенти захищали курсові роботи, і державні екзамени здавали все ж таки в коледжі. Тобто це не було онлайн. Семестрові ми провели онлайн минулого року, а державні були не онлайн. Але час покаже. Я думаю, що... Ви поки сподіваєтесь, що все буде в звичному режимі. Хочеться, дай Бог. Так, бо це, да, це певне свято для дітей, хоч вони хвилюються. Але ті емоції, які потім, після успішного захисту курсової роботи, після успішно складеного державного екзамену, вони радіють, і це дуже приємно бачити. Я все ж таки, скажімо, під завісу зберегла ще одне питання, таке, яке стосується конкретно вас. Мені хочеться поцікавитись, чи є у вас ваша власна мрія? Про що мріє викладачка педколеджу Оксана Новікова? Ну, я мрію в професійному плані, щоб моє життя професійне продовжилось, щоб я працювала саме в педагогічному коледжі, щоб я продовжувала ділитися досвідом і знаннями зі своїми студентами, майбутніми вчителями, вихователями, тренерами. Звичайно, можливо, хочеться дещо ще більш усучаснитись, ну, в плані мультимедійну дошку, можливо, комп'ютери студентам на парту, щоб я могла проводити. Це ви виключно про свій клас говорите, я так розумію. Про свій клас, хочеться по кабінет зарубіжної літератури. Адже в коледжі є і в нас і комп'ютерні класи, їх декілька, і інші кабінети оснащені. Цього, в принципі, вистачає, і тут область фінансує, директор наш піклується про це. Можливо, от така мрія, от найткемпи, коли я їздила, там теж писали свої мрії. То я цю писала багато разів. Серйозно? Тобто це вона... вже давня мрія? Це вже давня мрія. Сподіваюся, що колись вона здійсниться. І мої заняття стануть студентам ще більш цікавими. Ну що ж, я вам бажаю, щоб ваша мрія обов'язково здійснилася. Я вам щиро вдячна за сьогоднішню зустріч, за розмову. Я сподіваюся, що наше інтерв'ю буде цікавим не лише для нас, а також для вашої вдячної аудиторії. Дякую. І я сподіваюся, ще побачимось. Дякую за запрошення. Всього найкращого вам також. Дорогі друзі, а я нагадую вам, що ми сьогодні спілкувалися з Оксаною Новіковою, викладачкою Олександрійського педагогічного фахового коледжу імені Василя Сухомлинського. Я з вами побачуся через тиждень. Зустрінемось в понеділок. До зустрічі!